Ну що ж, друзі, ми повернулися і продовжуємо серію здорових ранків на ЕМ-студіо. Так, у нас сьогодні знову спортсмени, але вже набагато більші. І ми з Яною дуже тішимося. Хлопці, пауерліфтери, стронгмени до нас сьогодні завітали в гості. Так, Денис Бережник та Юрій Симоненко. Доброго ранку! Доброго ранку! Розкажіть, як розпочинається ранок у спортсменів, у таких великих спортсменів? З обичної зарядки і з правильного харчування. Правильне харчування, що ж це таке? Ми виясняємо це вже мало не місяць. Ну, перед тим, звичайно, ще студіювали інтернет. Спілкуємося вже із людьми, які безпосередньо знають, що це таке. Правильний сніданок, так. Який він має бути? Овсяна каша. Так. На молоці. З сухофруктами. І Юрій все? Підтримує? Ну, як кому, хто набирає вагу, той може з'їсти і м'ясо, може з'їсти. Збалансоване харчування, потрібно збалансувати білки, жири і вуглеводи, вітаміни, мікроелементи обов'язково. Тобто не можна їсти одну гречку, не можна їсти постійно одну овсянку, не можна постійно їсти певні монопродукти, які, на яких потрібно зациклюватись. Не треба цього робити. Максимальне різноманіття нам дає всі необхідні речовини для життєдіяльності. Так, і ми сьогодні, власне, говоримо про таке поняття, як стронгменство, стронгмени. І я думаю, що правильне збалансоване харчування – це також основа вашого успіху. Так, обов'язково. Наскільки сильно воно залежить? Ну, наприклад, я не скидаю вагу, я її навпаки набираю. Тобто я їм дуже багато калорій, їм 4,5-5 тисяч кілокалорій на день. Ну, але я важу 138 кілограмів, розумієте, при зрості 2 метри. Тобто мені не потрібно скидати вагу, мені навпаки потрібно їсти. Просто я вбираю здорову, максимально якісну їжу. Тобто це риба 3 рази на тиждень, молочні продукти 3 рази на тиждень, говядина, мінімальна свинина. І якщо свинина, то це вирізка, ніякому разі жирна свинина. Інколи можна з'їсти стратегічний продукт, звичайно, це є сало. Ну, обов'язково зранку і обов'язково також з овочами. Класно, коли ранок починається сало з овочами, так? Це наше правильне харчування. Це наше, тобто ми не говоримо про те, що це потрібно вам, це потрібно нам. Так, якщо ми розпочинаємо вже нашу історію із стронгменством, розкажіть про вашу організацію, про вашу федерацію, кого вона об'єднує, ну і, власне, з чого все починалося? Федерація стронгменів представляє Сергій Конюшок, а почесний президент Федерації стронгмену – це Василь Вірастюк. Наш знаменитий Василь Вірастюк. Василь Вірастюк. А в нас у Закарпатській області є осередок Закарпатської області Федерації стронгмену України, який головою являється Мальцев Олексій. І у нас зараз дуже-дуже гарна команда склалася на даний момент, тому що із Закарпаття представляє як мінімум 8 спортсменів на різних чемпіонатах України, на різних чемпіонатах світу люди виступають. Скажіть, будь ласка, чи можна виділити якийсь один населений пункт на Закарпатті, де найкраще це все розвивається, чи це якось збалансовано? Я думаю, це більш-менш збалансовано, тому що зараз в Хусті представляють 3 спортсмени, в Берегові розвиваються також люди, в Ужгороді, в Мукачеві також є спортсмени. Іван Деркач, теж нормальний пацанчик. Теж нормальний пацанчик, який розвиває стронг в Мукачеві. Супер. Ну, власне, ви до нас приїхали із Хуста, так? Так, звісно. Розкажіть саме от вашу історію. З чого ви починали і як ви взагалі зрозуміли, що от ви хочете займатися стронгменством, цим видом спорту на професійному рівні? Коли це було? Ну, у нас ще не є такий професійний рівень, розумієте? Професійний рівень – це коли ви заробляєте гроші. Тобто у нас це просто як вид хобі. В основному ми заробляємо гроші, працюючи в фітнес-центрі тренером. Тобто ми займаємося фактично ще на аматорському рівні, ми гроші не заробили. Ми почали з Виноградова, нам подзвонили, попросили, хлопці, треба приїхати виступити на змагання. Ми приїхали, Денис зайняв 2-е місце, ваш Деркач зайняв 1-е місце, Мукачевський, я зайняв 3-е місце. Серед по всьому Закарпаттю хлопці з'їхалися. Потім вже пішло-поїхало. Денис, розкажи, що було далі. Перше враження – це коли ми приїхали в Виноградово, тому що ми з Стронгом зовсім не були знайомі. Перший раз побачив Василя Вірастюка, Сергія Конюшка. Ну, там в мене є багато друзів в Стронгах. Це Паша Гайша, з яким я разом навчався. Він постійно: «Ден, та заканчуйте з футболом, давайте, іди до нас». І перші змагання були організовані Мішем Галом у Виноградові, там, де вже Юра казав, що я посів 2-е місце. І після того все понеслося, почався чемпіонат наступний, перший чемпіонат України. Ми з Юром поїхали, просто Юра поїхав мене підтримати, тому що в мене були дуже великі амбіції, і вони зараз на даний момент ще залишаються на наступний рік, і буде підготовка.
І серед 19 людей, учасників на чемпіонаті України, це було якого, Юра, 28-29? 18-го, по-моєму, квітня. Але Маєте на увазі, Денис перед тим скинув 15 кілограмів м'язової ваги. Тобто він хотів участвувати в чемпіонаті світу, який відбувався в місті Хус. Так, хоча він мав аматорський рівень досить сильний. І йому дозволили, сказали, маєш виступити на одному старті. Він скинув 15 кілограмів з 120, навіть більше, він перескинув. Тобто це надзвичайно сильний удар йде по організму, і зато він так, грубо говоря, недобре виступив, бо він набагато сильніший був на той момент. Ну і яке місце в результаті ви посіли? Восьме на чемпіонаті України. На чемпіонаті України з першого разу це досить таки так. Із 19 команд, так? Враховуючи те, що там є Новіков Олексій, це чемпіон світу зараз. Він найсильніший в світі серед аматорів. Розумієте? Тобто він вже продовжує шлях Вірастюка і, можливо, через декілька років він його займе. Тобто там досить сильні є конкуренти, і переможці відкритих змагань міжнародних, там хто це буде? Саша Кочергін. Саша, він тепер став у Хусті. Він став у Хусті чемпіоном світу, розумієте? Да. Чемпіон світу у Хусті, це мене зацікавило. Чемпіонат світу у Хусті був. Розкажіть, як це відбувалося і чому саме в Хусті? Чому саме в Хусті? Ну, це вибирають організатори, в них є оргкомітет, яке місто вибрати. Вибрали Хуст, ми не знаємо на основі чого. Ну, Хуст – прекрасне місто. Так, самі, що приїжджайте в Хуст. І дуже були хороші змагання. Приїжджали хлопці з Ірану, з Литви, Латвії, Польщі, Білорусі. І наш Кочергін, слава Богу, він їх порвав, можна так сказати. Молодець, там такий в нього очі, такий запал був. Дуже сильний хлопець, дівчата кричали. Денис через те, що втратив вагу, хоча він також міг би создати конкуренцію, війти в фінал. Ну так це перший раз, і ще раз, це дуже серйозний вид спорту. Це надзвичайно великі ваги. Тобто, припустимо, беремо йог, треба нести 400 кілограм на своїх плечах. Тобто, майте на увазі, що люди отримують грижу, піднявши сірника. Тобто, то 400 кілограм ви маєте нести на своїх плечах, і то, коли ти то піднімаєш, тебе в очах темніє, люди думають, а з ним ще треба бігти, розумієте, про що я говорю? І хлопці займаються, ну, просто треба постійно займатися. У мене 16 років досвіду легкої атлетики до цього, Денис футболіст. Ці також були там пауерліфтерами, так ще й майже мастер спорту з пауерліфтингу. Супер. Тобто це таке своєрідне продовження якоїсь спортивної кар'єри, яка почалася, наприклад, стронгмен, десь в дитинстві. Люди просто так не попадають. У людини має бути, як Юра вже сказав, якась база. Важко атлет або стронгмен. Обов'язково. Обична людина підійти до таких ваг і буде дуже погано. Я займаюся з 13 років, до того ще була фізкультура. Тобто всім раджу займатися спортом з раннього дитинства. Це підготовлює організм до таких навантажень, щоб потім ви не сказали, що я підняв коробочку, сорвав спину. Ні. Займайтесь, будьте добрі своїм здоров'ям, то будете здорові. Мені ж захотілося, чесно кажучи, займатися своїм здоров'ям. Мене цікавить взагалі пауерліфтинг. Що це таке? Ви розказали, що потрібно різні 400-кілограмові штуки на собі тягати. Нам потрібно, людям не потрібно. Зрозуміло. Розкажіть, що взагалі собою представляє цей вид спорту? Пауерліфтинг чи стронгмен? Чи стронгменство? Як чим ви займаєтеся, власне? Це силові багатоборства, це набір певних вправ, їх є багато. І на кожних змаганнях вони постійно міняються. Тобто ти не можеш підготуватися до чогось одного. Ти маєш бути готовим всесторонньо розвинутим. Розумієте, про що я? Тобто, припустимо, ці змагання підходять одному спортсмену, він може виграти, на інших змаганнях він може зайняти погане місце. Але в середньому спортсмен держиться все одно на якихось певних там результатах. І таким чином постійно напружені ти знаходишся через те, що ти не можеш взяти це змагання, я до нього готуюсь. Наприклад, я займався раніше метанням диску, у мене метання диску там. Ці змагання, наступні в легкій атлетиці, наступні, я знаю, що то буде. А тут, припустимо, на останніх змаганнях треба було тягати машини і втримувати Геркулес Холд, машину 3 тони в руках. Тобто ми навіть не готувалися. Ми один раз спробували, нам допоміг наш клієнт, запустив машину, ми її тягали на зупинці, нам люди махалися на Тобто все ж таки якось готувалися. Ну, якщо нам треба комусь перепаркувати машину, так що хай звертається, ми її перепаркуємо, то обов'язково. Телефончик не дамо. Але все ж таки, послухайте, ви так говорите, і от я переконана, що серед спортсменів є чимало людей, які десь переоцінюють свої можливості. От як би не було, я можу вірити, що я це зроблю, але я це не зроблю. Як ви десь людей налаштовуєте,
що от, оцінюєте, зможе вона, не може, чи взагалі от до вас звертаються. Ну, я розумію, має бути підготовка. Ну, все ж таки, як би не було, вид спорту доволі таки небезпечний. Ви казали, що ну, так, грижу легко можна заробити. Хоч як що? Взагалі спортсмен має розраховувати? Ну, от... це вид спорту лише для спортсменів, для людей він не актуальний. Тобто... Є професійний рівень. В якийсь момент людина вирішує, що вона хоче тим займатися. Ну, от ви кажете, там займалася спортом з дитинства, має певну підготовку. Ну і все ж таки, от як десь не переборщити? Так, ніколи не потрібно форсувати результат. Це саме головне, треба тверезо оцінювати свої можливості завжди в будь-якому виді спорту. Ні в якому разі. Тобто, ще раз, то підготовка йде роками, ти тренуєшся, ти постійно то себе вдосконалюєш, маєш техніку, то тоді, будь ласка, нічого з тобою не буде. Будеш... Жедруна Савіцька з 20 років виступає в цьому виді спорту, заробив купу грошей, купу медалей, він здоровий, розумієте, про що я? Тобто, він правильно займається. Постійно у всьому процесі повинна бути методологія. Якщо її немає, людина отримує травми, людина хворіє прочу. Так само. Ми вже задали про Василя Вірастюка. Як чи є ще якісь такі люди, які от надихають українських спортсменів до таких от серйозних результатів? В цьому виді спорту? Так. Ну, як... З українців чи з світових, ну, взагалі світових. От. Жедруна Савіцька. Хафтор Бьорнсон. Ісландський, 2.10 ростом, 200 кг весом. Просто хлопець. Похоже, то я ще маленький порівняно з ним. Але на чемпіонатах світу нема маленьких людей. Кожна людина важить не менше 180 кілограмів. 145 тільки конкуренція починається. Нічого собі. От ви згадали перед ефіром про те, що після Василя Вірастюка протягом 10 років не було чемпіонів світу серед українців. Були чемпіони світу, але вони не вигравали такі серйозні. Ага. Такі Сергій Конюшок був, там Лашин, по-моєму, вигравав. Звісно. Були. Ну просто Вірастюк, розумієте, він виграв чемпіонат світу і Арнольд Класік, і він там має медалі, він такий самий наш. Ну, а власне... Якщо йдуть люди на змагання якісь, і ти кажеш, я стронгмен. А, Василь Вірастюк. Зрозуміло, це асоціація. Ви сказали, що нещодавно серед аматорів також український наш хлопець. Ну і власне, тоді вже поговоримо про конкуренцію. Виїздити на ці змагання, наскільки важко не тільки фізично бути готовим, а й морально, до того, що психологічно, до того, що у вас велика конкуренція і потрібно себе перебороти чи когось перебороти. Треба в першу чергу себе перебороти, а потім вже боротися з другими спортсменами. Налаштовуватися на свій результат. Mm-hmm. А якщо твій результат вищий, чим у нього, або якщо стрибати вище голови, можна собі зловити щось небезпечне. Травма. Да. А треба бути здоровим, правильно? Тобто людина займається будь-якою діяльністю не в шкоду собі. Mm-hmm. Не можна так робити. Зрозуміло. Ну, якщо говорити про змагання чи про досягнення, розкажіть саме про вас, що вже вдалося зловити за от рік роботи у цій сфері, рік праці сумлінної? Юрій, ну, починали все ми з перемоги на парному чемпіонаті. Денис Бережник із Тимуром Тарасом зайняли третє місце. Угу. В Україні серед цих, там і хлопців, і Гайша виступав. Так, чемпіон світу він чи ні? Ні. Він був? Ні. Призером чемпіонату світу він був. І вони зайняли третє місце з Тимуром Тарасом. Тож Тарас важкоатлет, і він за дуже короткий термін вийшов на цей результат. Це вражає. Скоро людина має базові чуть-чуть легше розвиватися. Да. Вот. Наступний раз Денис відібрався на... Є перша ліга і є вища ліга. Тобто спортсменів радіють, що вони також, от наші організатори дбають про наше здоров'я, щоб не лізли на ті ваги через те, що для аматорського рівня трошки нижчі ваги, ніж для серйозного професійного. Тобто їх фільтрують. І Денис, оскільки він початківець, що він не втратив своє здоров'я, на першу лігу він виступав, тепер відбувалося змагання в Вилятині. Теж в Закарпатській області. Да, так, приїхали, народу, буря була дуже сильна, але Денис все одно там зміг вибороти третє місце. Молодець. Серед 10 учасників доповнюю. Серед 10, да. А що до вас? Ну, останні змагання були в цю суботу. Ми поїхали з Денисом в Львів. Це був трак-пул чемпіонат, тобто перетягування вантажівки 8 тонн, перетягування двох вантажівок 16 тонн, дві по 8, і утримання машини Геркулес Холд 3 тонни в руках на час. Угу. Тобто я сам неочікувано для себе, ну так можна сказати, поперло на спортивному слену. Да, я зайняв перше місце в тязі машини. Мені Лашин, Олександр дав спеціальне взуття, в мене його не було. Тобто я попросив, там дощ пішов, намочив бруківку, дуже слизько було. Тобто до цього ще треба було адаптуватися.
І він, якби він мені, до речі, не дав, то перше місце зайняв би білорус. Ну, ми їм не дали. Ну, часто за того і виграв, бо білорус не став першим. Ну що ж, давайте ще кілька слів нашим глядачам про те, як важливо займатися спортом. Так, і чому важливо? Ну, я б сказав, що стронгмен нам показує, що не треба в першу чергу боятися спорту. Тобто там стільки вже тепер говорять спорт, там травми в спорті є результатом неправильної техніки і форсування результату. Тобто, якщо ви займаєтесь професіоналом, він вас ніколи до травми не доведе. Розумієте? Тобто це знання, це методологія. Тобто люди от вам показують, дивіться, можна 20 років тягати 400-кілограмові йоки, тягати фури і бути здоровим, а можна їздити на машині, сидіти в теплі, бути хворою людиною, розумієте, про що я? Так, що, будь ласка, вставайте з дивану, не сидіть, йдіть в спортзал, правильно харчуйтесь і будете здорові. Так, Денис, і не зважаючи на те, що попереду осінь затяжна і зима. Денис, кажіть, будь ласка. Ви, будь ласка, кілька слів. Моя думка по поводу цього, я думаю, Юра все сказав. А доповнити можу тому, що лише тим, що дуже багато чого залежить від самої людини, бо якщо є в людини якийсь порог, відповідно, вона не буде виступати на змаганнях. Є люди, обдаровані малювати, а є читати, співати. От, наприклад, нам з Юром дуже повезло тим, що ми можемо займатися таким видом спорту, як стронгмен. І ну, це круто для мене. На даний момент стронг в Закарпатті, в Україні, в світі дуже сильно розвивається. В якийсь момент я чекала, що ви скажете, ми ще малюємо десь там на дозвіллі. Цього не сталося. Ну, але насправді, давайте, люди, займайтеся спортом, дійсно, вставайте з диванів. Це дуже правильно. Загартовуйте себе, загартовуйте свій організм і однозначно будьте здорові. Так, у нас сьогодні були чудові хлопці, стронгмени. Це Денис Бережник та Юрій Симоненко. Дякуємо вам за розмову, таку мотивуючу і позитивну. Чекаємо вас ще. Ну, а власне, ми з вами побачимося буквально за кілька хвилин. Не перемикайтеся. Далі одна історія, наша рубрика.